Пелагея втратила чоловіка військовослужбовця 2 травня 2022 року. Аби впоратись зі стресом після його загибелі, зверталась до Вікторії, психологині координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Прийшла й на публічний захід до Дня психічного здоров'я, аби записатись на ще одну консультацію. Зараз мені вже легше, але я далі продовжую з нею працювати. Я читаю багато книжок. Зараз я після її порад я пішла до спортзалу, почала своє здоров'я до ладу становити. Психологиня Вікторія розповідає, після кількох місяців роботи бачить позитивні зміни в ментальному здоров'ї Пелагеї. Я захоплююсь нею, тому що вона розвивається, вона хоче далі вчитися, вона хоче також допомагати людям, і це, мабуть, найкраще, що може бути для будь-якого психолога. Вікторія каже, сьогодні надає психологічну допомогу усім охочим містянам. Люди зможуть підійти, зареєструватися на сайті, пройти деякі питання, там є опитувальник спеціальний. В подальшому при короткій розмові я зможу їм пояснити певну важливість і прояснити те, що з ними зараз відбувається. Пояснити, що будь-який стан, він є по-своєму нормальним і з ним можна працювати. Адже психологія – це в першу чергу робота зі здоровими людьми. А будь-яка первинна консультація, вона проводиться від 25 хвилин. Тобто, скільки зараз витратиться часу, я не знаю. Захід організований в рамках всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, говорить координаторка Руслана Омелянчук. Наша головна задача – це розповісти людям, наскільки важливо піклуватись про своє ментальне здоров'я, використовувати різні техніки. Є аптечка самодопомоги, де людина може на сайті «Ти як?» зайти, завантажити аптечку, і там є прості вправи, як заспокоїтись в тих чи в інших ситуаціях. Люди підходять. Це було десь, мабуть, близько 8 людей. Це ті, що принаймні ставили мені якісь запитання. Ставили питання про те, як можна звертатися, яким чином. Можливо, дехто брали контакти. Більшість з них просто брали буклети, відходили, тому що соромно. Людям часто дуже важко, особливо в публічних місцях, говорити про якісь свої проблеми, зазначати, що з них щось не так. Подібні відкриті консультації організували в різних містах України. Результати опитувань будуть відібрані для дослідження ментального здоров'я українців, розповіла Руслана Омелянчук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.